Солодкі вітання усім глядачам каналу української музики. Мене звуть Шоколадка, і у найближчі хвилини на вас чекає добірка найцікавіших новин вітчизняного шоу-бізу. Це М2 News, і ми розпочинаємо. Сьогодні у М2 News. Сальто назад розкриває секрети успіху. Наталка Карпа покаже власний медовий місяць. Альоша вирушає у турне. Нам уже відомі імена перших фіналістів національного відбору до Євробачення 2017. Це Таяно та Сальто назад. Тетяна Решетняк зробила ставку на потужний вокал. А от Сальто назад єдиним із учасників першого півфіналу наважились співати українською. Про усі емоції фіналістів далі у М2 News. Ще вчора назва цього проекту була відома лише прихильникам фанку та регі. А зараз їхній сингл наспівує Джамала. Гурт «Сальто назад» став справжнім відкриттям першого півфіналу національного відбору Євробачення. Кумедні танці й афроритми принесли їм найбільшу кількість балів від суддів та квиток у фінал. Вирішили показати мою харизму, те, як я завжди виступаю на концертах «Сальто». Я також танцюю і щось таке роблю цікавеньке. Конкурсну пісню «О мамо» музиканти створювали буквально за тиждень, тож не сильно сподівалися на успіх. Загалом проект «Сальто назад» існує вже 5 років, але у 2016-му команда наважилась на кардинальні зміни. Гурт доповнила бек-вокалістка Сандра, а пісні зазвучали українською. Я почуваю себе зараз впевнено, відчуваю віру в те, що треба фінал взагалі зробити яскравим. А от фавориткою глядачів під час першого півфіналу стала Тетяна Решетняк. У відборі вона виступала під новим сценічним ім'ям Таяна. Серед її козирів – потужний вокал, великий досвід у шоу-бізі та продюсер Алан Бадоїв. Але від членів журі, наприклад, від Джамали, Таяна порцію критики таки отримала. Вона мені сказала дуже правильні речі. І мені здається, що якраз вона говорила все правильно, тому що вона знає, як це буде на Євробаченні. Насправді, вона мене надихнула на те, щоб я пішла саме на відбірковий цього року. У півфіналі Таяна та Сальто назад обійшли, зокрема, таких досвідчених музикантів, як Скай, Арсен Мірзоян та Мама Ріка. Фінал національного відбору до Євробачення відбудеться вже 25 лютого. Наталка Карпа готує до Дня Святого Валентина романтичне відео. В основу нового кліпу співачки покладено романтичну подорож до Парижу, у яку Наталка відправилась із своїм чоловіком. Як медовий місяць перетворити на кліп? Поговоримо далі у М2 News. Наталка Карпа створила кліп про власний медовий місяць. У новому відео на пісню «Плюс один» співачка покаже романтичну відпустку із чоловіком у Парижі. 3 дні разом із молодятами столицею Франції гуляла знімальна група. Режисер Лесь Панчишин покладався не на продуманий сюжет, а на справжні емоції закоханої пари. Спочатку якось так було ніяково, можливо, там хвилину, знаю, 15-20, ми щось там наче на камеру позували, наче усміхалися, а потім якось ми забули про цю камеру. І насправді ми бігали, ми сміялися, ми цілувалися, ми пили каву, їли смачні круасани, плавали сеною, їли хрусткі багети. Стиль парижанки Наталці створювали українські дизайнери. Головним елементом образу, звичайно, став червоний берет. У ролику не обмежились символами французької столиці, Ейфеловою вежею та Лувром. Маленькі вулички, які, можливо, навіть і самі парижани віднайти не зможуть. Ми просто заблукали в них. І коли ми заблукали, ми зрозуміли, ай, така крута локація, треба тут знімати. Пропозицію «Руки та серця» Наталка отримала майже рік тому, напередодні Дня закоханих. Тоді на концерті гурту «Антитіла» співачці мали вручити грамоту за волонтерство. І коли я відкриваю папку, я бачу, що там великими літерами написано «Наталка, виходь за мене заміж». І збоку величезний букет білих троянд, і Джексона усмішка просто розпливається, він виходить, падає на коліно. І коли всі просто почали аплодувати, кричати «Гірку», попробуй сказати «Ні». Не дивно, що і прем'єра відеокліпу відбудеться на першу річницю заручин – 14 лютого.
Чимало цікавих новин у Альоші. Співачка вирушає у мінітур Україною, готує до виходу новий сингл та запускає конкурс серед власних прихильників. Детальніше про все це у наступному сюжеті. Альоша опановує рокове звучання. У мінітурі Україною співачка обіцяє дивувати фанів не лише новими синглами та яскравим біджейнгом. Ставку Альоша зробить на більш потужне аранжування улюблених треків. Я просто боюся цього слова, але можу собі дозволити один раз його сказати. Це трошки буде поп-рок. Це більш драйвово, більш енергетично, більше музики. Її треба слухати. Треба слухати і співати разом. Втім, концерти – не єдиний шанс заспівати з Альошею. У соцмережах співачка проводить вокальний конкурс. Головний приз – студійний запис дуету з артисткою. Обиратиме переможця – зіркове журі. До його складу увійшли Потап, учасник гурту «Время і стекло» «Позитив» та продюсер Вадим Лисиця. Результати конкурсу оголосять 8 березня. Мені захотілося ще комусь надати шанс для того, щоб людина могла себе проявити, повірити в себе і далі працювати, розвиватися. У перервах між концертами співачка активно працює над записом 4-ї платівки. Дебютний сингл з неї вийде вже наприкінці лютого. Як і більшість пісень майбутнього альбому, трек написаний українською мовою. Мені вже дуже хотілося зробити дуже гарну українську пісню. Для нас це дуже гарний момент, дуже гарний початок нової пісні, нового концертного вигляду. Наша пісня, вона дуже позитивна, вона дуже світла. Знімати кліп на нову композицію Альоша планує вже навесні. Таким був цей тиждень в українському шоу-бізі. Мені час з вами прощатися. Солодкого вам настрою і побачимося в ефірі каналу М2 дуже скоро. Дочекайтесь!